Одноразові пакетики у торгових точках здорожчали, а з березня, відповідно до законодавства, взагалі їх використання у магазинах забороняється. Тож представники організації «Екосміле» запропонували альтернативу, адже для купівлі деяких продуктів – м'яса, риби, круп – все одно потрібне щільне пакування. Екоактивістка Ольга Мельник і журналіст Анна Шатна відвідали ряд продуктових магазинів «Сміле» і продемонстрували, що купували фарш, курятину у пластикові багаторазові лоточки. В магазинах, де поважають своїх покупців, ставляться з повним розумінням до екологічного вибору відвідувачів закладу. Так само на допомогу у купівлі овочів і фруктів можуть прийти екоторбинки та торбинки-сіточки. Звичайно, нам, як покупцям, це ще незвично. Однак, коли налаштуватись і спробувати, можна відчути всі переваги такої організації свого побуту та заразом відповідального ставлення до екології, наголошують смілянські екоактивісти. Адже якщо хоча б приблизно порахувати, скільки один магазин за день використовує пакетиків і пакетів, які згодом ідуть на смітник, ці цифри вражають. А якщо припинити їх використовувати, то і ваші гроші будуть заощаджені, і довкілля стане чистішим. Пакетик чи лоточок обирати вам. Тоненькі пакети невдовзі вилучаються з обігу повністю. Тож екоактивісти закликають всіх стати свідомими і заради майбутнього покращення екологічної ситуації та заощадження власного бюджету обирати альтернативу пластиковим пакетикам.